Сотню безпілотників ФПВ, зголошеного в травні проєкту «1000 дронів камікадзе», презентували хмельницькі волонтери Поділля. Нам вдалося зараз акумулювати 100, зробити, і вже з завтрашнього дня ми їх будемо повністю передавати на бойові підрозділи, які того найбільше потребують. Вартість кожного безпілотника – приблизно 10 тисяч гривень. Приблизно, каже Віталій Підгайчук, бо дрони збирали, паяли, скручували з китайських деталей, тестували самі волонтери, за зразком, який передали з фронту з-під Бахмуту українські військові. Один дрон йде 3 години збірки. Ми працюємо вдвоєм. Ми порахували, що у нас на збірку цих дронів вийшло 600 робочих годин. Переобладнались з виробництвом меблів на виробництво дронів. До думки не купувати готові дрони, а складати їх самим, дійшли спільно волонтери Поділля з представниками хмельницької фірми з виготовлення органічної косметики, розповідає її представник Вадим Пилипчук. За його словами, він та його колеги не лише донатили гроші на безпілотники, а й допомагали логістично і технічно. За вартість одного Мавіка – це 11 оцих дронів, і їх також можна використовувати в якості розвідника. На цей проект ми задонатили 300 тисяч саме от на ці дрони, і також ми ще вкладаємося в розробку інших. Буде ще дрон-розвідник, буде дрон 8-двигуновий. За його словами, безпілотників військовим треба значно більше. На жаль, ворога їх теж багато, вони їх теж роблять багато, в них легший доступ до комплектуючих. І якби ми дуже відстаємо від них, і нам потрібно тут знімати не 100 дронів, а 1000 хоча б раз в місяць. На жаль, Міністерство оборони України не забезпечує наших військових такими штуками, а вони дуже необхідні. Де хтось недопрацьовує, знаходяться волонтери, небайдужі українці. Із його слів, надалі планують скоригувати логістику та ще здешевити вартість безпілотників. Ось такі дуже насправді недорогі речі рятують здоров'я життя наших військових. Це дрон, який є досить дешевий, досить надійний, і що дуже важливо, він несе всі ті вантажі тої вантажопідйомності, які потрібні для донесення так званих цукерочок до рашистських окупантів. Кожен із цих дронів камікадзе, які важать самі менше 0,5 кілограма, здатні підніматися в небо із вантажем 1 кілограм і розвивати швидкість до 170 кілометрів за годину. Така швидкість, канали зв'язку, які наразі не глушаться, та невеликі розміри роблять ці безпілотники недосяжними для ворога і незамінними для наших бійців, каже голова Хмельницького благодійного фонду «Волонтери Поділля» Юрій Смаль. Технологічна перевага в будь-яких напрямках, вона має визначальну роль. Із його слів, на проєкт були донати в 100 тисяч гривень та в 59 копійок. І всі вони важливі, бо дрони продовжують виготовляти. Це все вкладається в нашу українську перемогу. Олег Липенко каже, після першої сотні виробництво піде швидше, бо технологічний процес уже налагоджений. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.